Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал. На зв'язку зі мною Андрій Вігірінський, це юрист-аналітик, з яким ми традиційно збираємося для обговорення найважливіших тем зі світу міжнародки. Андрію, радий тебе бачити. Навзаєм, Фаріде, радий тебе бачити. Доброго дня, наші дорогі глядачі, які чекають нас вже 3 хвилини. Які чекають 3 хвилини і які чекають насправді на доволі непогані новини, я би сказав, які нас сьогодні чекають зі світу міжнародки. І почнемо ми із того, що у Дональда Трампа заявили про те, що у перший же день його президентства він оголосить про мита на мексиканські і китайські товари. В Китаї вже відреагували. В Мексиці, в принципі, також. Основний посил там цілком зрозумілий і доступний. В Пекіні кажуть, що від торговельної війни не виграє абсолютно ніхто, що, в принципі, логічно. Але чи вплине це на нас, на нашу і без того слабку економіку? Ні, ну ми дякувати Богу не Китай, і не Мексика, і тим паче не Канада. Тому по відношенню до нашої продукції мит додаткових не буде. Я не думаю, що це питання варто розглядати через українську повістку. Треба зрозуміти причини, власне кажучи, чому пан Трамп такі заходи вживає. Він їх обіцяв. Він їх обіцяв і свої обіцянки, як і все, що він обіцяв, виконує протягом 24 годин, тобто протягом першого дня своєї каденції в Білому домі. Але суть зводиться, ну скажімо, цих заходів до в його голові, до простої логіки, що чимала кількість компаній, чимала кількість країн заробляють на тому, що виробництво на їх території коштує дешевше, ніж в Сполучених Штатах. Відповідно, продаючи товари в Сполучені Штати, а Сполучені Штати, відповідно, не мають можливості продати на аналогічну суму товарів в інші країни, у нас формується, вірніше, в США формується, скажімо, торгівельний дефіцит, да, чи платіжний дефіцит платіжного балансу. Тобто обсяги витрат доларів на імпорт товарів переважають обсяги надходження доларів від експорту товарів. Тому він вважає, що санкції, які обмежують ввезення товарів, це є шкідливо для бізнесу. А от мита є цілком корисні не стільки для бізнесу, скільки для державного бюджету. Ну, бо мито, воно сплачується так чи інакше підприємством, яке імпортує продукцію, чи імпортером, да? Ну, безпосередньо в бюджет. Тим самим він розглядає, каже, раз ви заробляєте багато на тому, що у вас собівартість низька, а продаєте товар в Сполучених Штатах, ми ж податок на прибуток від вас не отримуємо, бо ви зареєстровані в іншій країні, там, чи в Китаї, чи в Мексиці, чи в Канаді, не отримуємо. Ну так от, оцю частину прибутку вашого, чи надприбутку, ми будемо забирати у вигляді мита. І він вважає, ну, власне кажучи, це справедливим способом вирівнювання дефіциту торгівельного балансу, який існує в Сполучених Штатах в торгівлі з іншими країнами. Ну, от найбільший торгівельний партнер, насправді, це Мексика. Як так сталося в історії Сполучених Штатів? В Мексиці дешева робоча сила, частково дешева сировина, трошки лояльніші і легкіші умови ведення бізнесу і отримання дозволів на ведення бізнесу. Це при всьому тому, що в Мексиці і картелі, і злочинність, і там всяка оця ситуація. Але тим не менше, німецькі автовиробники, китайські виробники продукції розміщують підприємства з виробництва продукції в Мексиці. А далі, за рахунок угод, умовно про спрощений порядок торгівлі між Мексикою і Сполученими Штатами, ця продукція вже як мексиканська прямує в США. Ну і відповідно Дональд колись, ще в 16-му році, починаючи, говорив про те, що я змушу поставити чи перенести виробництво з Мексики, ну, в Сполучені Штати. От зараз він говорить, не хочете платити мито, розміщайте виробництво в Сполучених Штатах. І тоді мита не буде. Це в цілому вписується в його розуміння, в концепцію повернення промислової потужності з виробництва на територію США, створення високооплачуваних робочих місць і скорочення, ну, і державного боргу, і дефіциту платіжного балансу. З точки зору егоцентризму, чи американоцентризму, тут скоріше американоцентризму, він абсолютно, мабуть, правий. З точки зору глобального світу, провідником якого є Сполучені Штати, він абсолютно не правий. Бо так чи інакше існує світова організація торгівлі. Ця світова організація торгівлі визначає, скажімо, політику країн, яка стосується того, що
Не можна вводити там загороджувальні заходи, не можна створювати дискримінаційні заходи для товарів і продукції, які походять з території інших країн. Але Світова організація торгівлі не працює, бо не працює вона в силу того, що якраз її рішення, в тому числі серед інших, відмовляється виконувати Сполучені Штати. Почали вони переставати виконувати рішення Світової організації торгівлі. Тоді, коли, скажімо, дещо змінилася конструкція в цілому фінансово-економічної системи на планеті, і Китай, в тому числі і Мексика, і Канада, стали виробниками не стільки сировини, скільки вже, в принципі, готової продукції, яка готова конкурувати на світовому ринку з продукцією з високою доданою вартістю, виробленою в Європі чи в США. І в цей момент прекрасні ліберальні теоретики глобального капіталістичного світу сказали, ні, така світова організація торгівлі, яка захищає інтереси всіх, нас не зовсім влаштовує. Ми би хотіли, щоб все було так, як було. Ну і, власне кажучи, для того, щоб всі зрозуміли, що це не зовсім так, щоб тільки причуда Трампа, колись Джанет Єлен, відвідуючи Китай, зазначала про те, що Китаю необхідно позбутися надлишкових виробничих потужностей. А що таке надлишкові виробничі потужності? Надлишкові – це тоді, коли ти виробляєш більше, ніж купує світ. Але якщо ці потужності заповнені виробництвом, і світ купує цю всю продукцію, а ти інтерпретуєш надлишкові потужності через призму того, що товар, який продається і виробляється, відповідно, потім продається на цих підприємствах, конкурує з твоєю продукцією, так ти займаєшся закликами не до справедливості і ліквідації там надлишкового виробництва, яке забруднює навколишнє середовище, а займаєшся протекціонізмом і захистом свого товаровиробника. Ось тому в цьому ключі, з огляду на те, що ми, по-моєму, мало що постачаємо в Сполучені Штати. Свого часу ми ж, до речі, на нашу сталь, по-моєму, і на наш алюміній вводили загороджувальні заходи Сполученими Штатами, теж у вигляді додаткових мит, антидемпінгових мит, в силу того, що в нас були дещо дешевші ресурси з виробництва, там, стара виробнича база і так далі. Ну, це, по-моєму, їх навіть з початком війни не так, щоб сильно скасовували. Тоді якраз підприємства групи Мітінвест страждали від цього. Ось, тому як буде реалізовувати цю ідею Трамп? Взагалі, мені здається, що Трамп піде по принципу, в перший день оголосить тотальне надзвичайне становище в Сполучених Штатах. Бо він навіть, скажімо, загороджувальні заходи, ці мита, да, яким чином він їх обґрунтовує, каже, дивіться, з Китаю, з Мексики, з Канади фентаніл іде в Сполучені Штати. А ми що маємо робити? Це просто на них дивитися? Це ж загроза національній безпеці, загроза. Так от, раз вони, маючи гроші і продаючи нам товари, не вживають заходів до того, щоб оця вся біда, яка називається наркотичні засоби, прямували в Сполучені Штати, не прямували в Сполучені Штати, то ми будемо самі вживати заходи, щоб припинити постачання цього фентанілу. Але для того, щоб у нас для цього були гроші, ведемо мита. Коротше, з точки зору юридичної визначеності, така собі конструкція. І її логічність, вона теж, скажімо, можна її поставити під сумнів. Але, тим не менше, вона працює для нього, для юридичного механізму надзвичайного стану, який він може ввести, він цілком працює. До речі, в цьому ж контексті колись ми з тобою обговорювали, і, може, наші глядачі згадають історію про те, як він буде депортовувати, там, по-моєму, 10 мільйонів людей. Каже, надзвичайний стан, вони тут займаються розгулом злочинності, вони займаються тут продажем наркотиків. Не може, треба їх видворяти з території Сполучених Штатів. Тому, доволі рішучий крок, і один, і інший. І він буде прийнятий, скоріш за все, в перший там тиждень, чи в перших декілька днів адміністрації Трампа. З другої сторони, його будуть критикувати за те, що в силу цих загороджувальних чи, скажімо, обмежувальних надзвичайних мит, візних, постраждають кишені платників податків. Тому що якщо товар все рівно заїде на територію США, і за нього заплатять ще при оформленні плюс 10 чи 20%, то ціна явно не стане дешевшою на прилавках. Що, в свою чергу, частково призведе до зростання інфляції, і, в свою чергу, призведе до зростання видатків домогосподарств. Ось. По-різному рахували, власне кажучи, ці всі видатки додаткові. Там мова йшла про те, що, по-моєму, по року зросте в межах від 3 до 5 тисяч, в залежності від того, яку корзину товарів ви споживаєте. Люди
Люди, можливо, піднесуться з розумінням, якщо ці заходи через рік завершаться тим, що з'явиться більше робочих місць і з'явиться більше, ну, більше доходів за рахунок праці на підприємствах США. Або без розуміння, і тоді ми побачимо, що на проміжних виборах в Палату представників, ну, не оберуть більшість від республіканців. Тому, в цілому, він абсолютно повністю слідує своїм зобов'язанням, які він брав перед виборцями, перед вступом в виборчу кампанію. Ну, зрештою, президент теперішній Дональд Трамп має шанс стати першим в історії президентом, який введе податок на фентаніл. Це, ну, якби це не звучало. Але стосовно цієї торговельної війни і різних обмежень, які пропонує адміністрація Дональда Трампа стосовно Китаю і інших, скажімо так, держав, хотів сказати союзних, Bloomberg написали про те, що Європейський Союз пропонує запровадити санкції проти кількох китайських фірм, які, як вони стверджують, але не офіційно, тому що офіційно цієї, скажімо так, позиції ніколи не лунало, які от начебто допомагають росіянам збирати і розробляти ударні дрони, які росіяни відповідно використовують проти нашої країни. Чи дієво це? Бо поки що це виглядає як боротьба з вітряками. Європейський Союз, накладаючи санкції, на власному прикладі бачить, що це не дуже працює. Це призводить навпаки до створення обхідних шляхів, які тимчасово вирішують проблему в короткостроковій перспективі, але в довгій дають можливість країні, проти якої застосовуються санкції, адаптуватися до цього і налагодити абсолютно, скажімо так, непереборний спосіб існування. Ну, тобто, далі санкції стають неефективними. Тобто, чим їх більше, тим більше вони адаптуються. І тут треба якийсь новий підхід, але його, ну, не існує. Ні, ну, так ми досягли стелі в питаннях, які стосуються інструментів. Тут не питання в тому, чи повністю цей інструмент поширюється на всю номенклатуру, але яка стеля у нас обмежень, да? Це санкції. І все. А далі, ну, можливість сприяння позитивному результату України в боротьбі з російським агресором зводиться до військової безпосередньої участі, ну, чи збільшення кількості озброєнь, які ви надаєте, в тому числі і за номенклатурою, і за дальністю, і так далі, і так далі, і так далі. Тому санкції як інструмент, ну, скажімо, він дієвий тоді, коли його дотримуються, ну, скажімо, всі економічні агенти, чи переважна більшість економічних агентів на планеті Земля. Ну, такі санкції застосовані по відношенню до Ірану. Такі санкції застосовані по відношенню до Північної Кореї. Але ці режими якось існують. Ну, а по відношенню до Росії, і тут ми згадаємо уповноваженого від нашого президента України пана Ласюка, країни, які застосували санкції по відношенню до Росії, вираховуються приблизно 4 десятками. Ну, 40 чи 41 країна. Це він давав офіційний коментар по моєму лівому берегу. Відповідно, ну, чи можемо ми говорити про те, що ще інші 152 країни, щонайменше, да, які знаходяться в Організації Об'єднаних Націй, да, є членами Організації Об'єднаних Націй, ну, не мають торгово-економічних відносин з Росією? Не мають. Ну, допустимо, коли наші представники Головного управління розвідки чи СБУ розбирають ракети і компоненти до ракет, які залишаються після потрапляння в ціль чи не потрапляння в ціль, і говорять про те, що, ну, ви знаєте, в північно-корейських ракетах, в північно-корейських країна під санкціями Ради безпеки ООН знаходиться, плюс-мінус до 70% іноземних компонентів. То як вони туди потрапили? При тому, що країна вже під цими санкціями більше, ніж Російська Федерація. І вони практично тотальні. Там навіть без руху робочої сили. Хоча Російська Федерація зараз в рамках угоди, яку вони уклали з Північною Кореєю, вона буде відстоювати на міжнародній арені питання зняття цих санкцій, які обмежують можливість руху робочої сили і відповідно можливості заробляти північнокорейцям на своє життя, рис, свинину і все решта, що вони люблять. Ось. Ну як вони потрапили? Вони потрапили через паралельний імпорт, через не паралельний, а тричі паралельний імпорт, шляхом везення контрафактної продукції, шляхом везення товарів подвійного призначення, шляхом везення, ну, не знаю, торгівлі не лише з Китаєм, але в тому числі там з іншими країнами Океанії. Не знаю, хтось
плив на човні і відправляв рибу, а привозив з риби там з Гонконгу, допустимо, якісь мікрочіпи чи мікрохвильовки. З мікрохвильовок діставали мікрочіпи. Тому цей механізм санкцій на товари подвійного призначення, тобто ті, які можуть продаватися в побутових приладах чи для нашого цивільного використання і вживання, да, і водночас у військовій сфері, він потребує якогось тотального контролю. Причому треба ще встановити, кого контролю. І в даному випадку європейці кажуть, що компанія-виробник має контролювати. Ну, але компанія-виробник, яка випускає, допустимо, 1 мільйон компонентів для дронів, там, чи 100 мільйонів компонентів для дронів, і відправляє їх географію по всій планеті Земля. І навіть якщо вона впише в контракт те, що ця технологія чи відповідний прилад не має передаватися урядам країн, які знаходяться під санкціями, ну, от вона вписала. Ну, а потім стає відомо, що передалися. Ну, тобто, купили якісь фізичні особи там 10 чи 20 комплектів, да, знаходячись приблизно в Алжирі, і з Алжиру завезли фізичним, ну, фізичним імпортом в Російську Федерацію. І от виникає питання, ну, застосовувати санкції до компанії, яка має географію постачання по всій планеті, можна застосувати. Чи це обмежить її з точки зору, ну, торгівлі з країнами, які продовжують купувати цей товар? Ну, не обмежить. Ну, і плюс можна... Ну, одним словом, я виходжу з того, що санкційна політика по відношенню до товарів подвійного призначення, вона без ефективного механізму контролю і моніторингу не підприємством, а суверенними органами державної влади, які здійснюють оформлення експорту чи оформлення вивезення товару, вона, в принципі, неможлива. Ну, але якщо товар вивозиться з країни, яка санкції по відношенню до Росії не застосувала, а ми, як з'ясували, їх щонайменше втричі більше, ніж тих, хто застосував, то, ну, типу, про що ми можемо вести мову? Ну, і взагалі, історія санкцій і публікації в Bloomberg, вона відправляє нас до зустрічі, по-моєму, міністрів фінансів чи міністрів закордонних справ Європейського Союзу, яка повинна відбутися цього тижня, де вони якраз повинні узгодити чергові заходи, пов'язані з санкційними обмеженнями. І ці чергові заходи з санкційними обмеженнями, вони комплексні. Ну, скажімо, Європейський Союз, так само, як і Великобританія, розуміє, що, скажімо, сфер, де можна застосувати санкційні механізми, стає дедалі менше. Політичної волі чи складнощі, пов'язані з застосуванням санкцій, стає, ну, дедалі більше. Це якщо про складнощі, а якщо про волю, то дедалі менше. І тому вони намагаються, грубо кажучи, знову ж таки, до цього рокового переламного січня, кінця, вірніше, останньої декади січня, встигнути зробити все те, з чим можуть виникнути складнощі після там виборів в Німеччині, інаугурації Трампа і так далі, і так далі, і так далі. Плюс вони постійно повинні підтримувати, скажімо, фокус і тонус довкола питання, яке стосується, ну, політичного, економічного тиску на Росію. Тому внести список можна. Ну, Китай перереєструє виробництво, чи перереєструє компанії, які постачають, ну, змінить їх назва. Ну, в Китаї достатньо фізичних осіб для того, щоб і засновників поміняти, і так далі. Ну, і потім знову будуть там півроку з'ясовувати про те, чи цей товар відноситься до підсанкційного, чи не відноситься. Тобто, ну, скажімо, по мірі того, санкції можуть бути ефективні, чи, ну, скажімо, більш ефективними, ніж є зараз, тоді, коли кількість суб'єктів, які їх застосовують, є ширше. Але ця кількість суб'єктів не може бути ширше, тому що глобальний світ, який був побудований на принципах вільного руху товарів, робіт і послуг, створив можливості і надав технології для виробництва тим країнам, які мають відмінні політичні погляди і ідеологічні цінності, ніж країни ліберально-демократичного світу. І тому санкції як інструмент, вони важливі там з точки зору фінансових операцій, з точки зору інфраструктури використання резервних валют. Це складно. Ну, тобто їх обійти насправді складно, тому що це фактично, ну, специфічний товар, ну, чи специфічна послуга, яку навряд чи може надати якась інша країна. Ну, немає іншого долара чи немає іншого євро в тих об'ємах, які потребує товарообіг. Ну, а як показує практика, є в інших питаннях, які стосуються там навіть фізичної інфраструктури, да? Ну, газ в Туреччину потрапляє ж з Росії, потрапляє. Ну, нафта з точки зору фізичних активів має критерій, який називається там тіньовий флот, чи танкери, які, ну, плавають по морю і перегружають відповідний продукт. Тому, ну, треба і визнавати іноді те, що там інструментарій, він не ідеальний і не універсальний.
Ну і зрештою, будь-які обмеження чи будь-які заборони, їх можна обійти. Що успішно, чим точніше успішно Росія і займається. Але стосовно от обмежень, Reuters написали про те, що російський монополіст «Газпром» у своїх внутрішніх планах на 2025 рік виходить із припущення, що транзит газу до Європи через Україну більше не здійснюватиметься з 31 грудня 2024 року. Виходить, що санкції, які накладає міжнародна спільнота, росіянам тепер неважливі, принаймні в цьому секторі. Але як щодо нас? Тобто ми ж від цього теж втрачаємо, насправді, мільярдні кошти. Тут треба трошки ширше буде розглянути це питання, чуть-чуть ширше. Я з приводу того, як ти його поставив, то для нас важливо зберегти транзит. Тобто транзит як процес. І в цій частині те, що «Газпром» не планує експортувати газ, не означає, що ми не збережемо транзит, як би це дивно не звучало. Чому? Тому що з періодичністю. Раз в місяць, раз в декілька місяців, для тих, хто відслідковує тему, у нас з'являється інформація про те, що фактично постачальником газу може бути Азербайджан. Тобто тим, хто буде бронювати потужності нашої газотранспортної системи. Відповідно, газ на території там, чи на кордоні з Росією прийматиме якась європейська компанія. Цей газ буде азербайджанським. За документами. А по території України він вже буде рухатися як європейський. І відповідно потрібно, тому що купила його європейська компанія на східному кордоні, і відповідно на західному кордоні воно вже поїхало як цей самий, як продукція, яка належить європейській компанії. І в цій частині для нас важливо, щоб рух газу зі сходу на захід продовжився. І в цій частині нам важливо, щоб були зафрахтовані потужності транзиту. Плюс-мінус, там, по-моєму, 10 мільярдів кубічних метрів. Тому що в своїй звітності «Газпром» зазначає, що на 25-й рік він планує скоротити обсяг експорту в країни дальнього зарубіжжя з 49 мільярдів кубічних метрів газу до 39. І зазвичай ці дальні зарубіжжя, вони відзначаються країни там, Європи. Для нас важливий процес. Тобто, для нас, виходячи з тої ситуації, яку озвучують наші представники теж нашого монополіста «Нафтогазу», по-моєму, Чернишов давав такі коментарі, інтерв'ю, що ми в цілому готові, заповнили підземні газові сховища і, відповідно, пройдемо зиму на газі власного видобутку. Ми ту зиму на власних потужностях, вірогідніше за все, пройдемо. Головне, щоб доставка цих потужностей чи фізичних об'ємів, вона теж була, стабільною. Для того, щоб вона була стабільною, треба, щоб постійний тиск в газопроводах високого тиску зберігався. Для цього ми, скоріш за все, можливо, разом з європейцями прийдемо до висновку, що транзитуватимемо газ азербайджанський. Є нюанс, той нюанс, який для нас всіх теж стане очевидним з часом. Але він буде допустимим, що Азербайджан насправді не має там зайвих потужностей, пов'язаних із експортом газу. Тобто, він не видобуває настільки багато газу, наскільки він буде там постачальником для Європи. І потім з часом виявиться, що Азербайджан буде закуповувати в певні місяці в Росії природний газ, в «Газпрому». «Газпром» не буде у своїй статистиці відображати це як дальнє зарубіжжя, тому що це є практично країна, яка близького зарубіжжя, і країна, з якою вони мають дружні відносини, вкрай важливі, вкрай цікаві і вкрай критично хороші для Російської Федерації. І тому він буде знаходитись там в певній іншій графі постачання. Ця інша графа постачання, вона, власне кажучи, дозволить Азербайджану забезпечити власні спроможності, а по паперам, начебто, частину свого газу експортувати в країни Європейського Союзу. І в цьому випадку ми збережемо дохід від транзиту, в цьому випадку ми збережемо, скажімо, функціонуючу газотранспортну систему. Європейський Союз збереже, в зимовий період свого постачальника газу, чи додатковий ресурс газу, який отримується трубопровідним транспортом. Зараз цікаві вже новини там пишуть, з огляду на те, що листопад закінчується, то пишуть, що в Європейському Союзі спостерігають за синоптичною ситуацією, бо начебто ця зима має бути холоднішою, ніж дві попередні, що в свою чергу може призвести до зростання цін. Коли починають підсвічувати такі теми з точки зору, скажімо, навіть нашого політико-економічного контексту, то
складається враження, що все-таки європейці розуміють, що без газу по газу транспортній системі України вони не залишаться. Інша ситуація, вона знаходиться в площині того, що в цілому, ну, допустимо, є ще одне джерело постачання газу в Європу, це Туреччина. І сьогодні я прочитав новину про те, що з Молдови газ ведуть переговори в Газпромі для того, щоб зберегти постачання в Молдову відповідно природного газу. І будуть робити вони це через Туреччину. А Туреччину нещодавно, да, трошки похитнула санкційна політика, яка полягала в тому, що, ну, поширили санкції на Газпромбанк. Розрахунки з Газпромбанком, за газ, який от купує Туреччина і в подальшому постачає в Південну Європу, а також в потенційно і в Придністров'ї, в Молдову, вони здійснюються в іноземній валюті, в доларі, в євро, через Газпромбанк, і якого відключили від можливості здійснювати ці перекази. І Туреччина звернулася до того, щоб американське міністерство фінансів надало виключну ліцензію, ну, вони такі практикують, на те, щоб вони продовжили відповідні операції. Плюс в цьому ключі є розуміння того, що, знову ж таки, розуміючи коротке часове вікно, яке існує на сьогодні в питаннях санкційної політики і консолідованої санкційної політики Сполученими Штатами, українська сторона і в медіа, і українська сторона і в публічних дискусіях актуалізує питання про застосування чи розширення кола санкцій, поки є така можливість по відношенню ще й до нафти. Ми з тобою вчора переписувалися з приводу сюжету, який робив пан Ткач на «Українській правді», да? Про те, як відбувається перевалка фактично нафти в відкритому морському просторі, і того, ой-ой-ой, треба що робити, треба застосовувати санкції по відношенню до тіньового флоту, а також до компаній, які забезпечують фактично іноді шахрайським способом підробку документів, пов'язаних із ціною нафти, яка прямує в танкерах навіть Європейського Союзу. І в цьому ключі, ми бачимо, що країни, ну, знову ж таки, за повідомленням Bloomberg, країни Європейського Союзу розглядають можливості розширення санкцій по відношенню до тіньового флоту. Це вже зробила Великобританія. І українська сторона теж на минулому тижні, по-моєму, з тобою це обговорювали, оприлюднила 21-й робочий документ групи McFaul-Єрмак, в якому якраз зазначили, що існує часове вікно в 2 місяці, при якому треба запровадити якомога більше санкцій, як щодо тіньового флоту, так і щодо переробки нафти російської, зокрема в Індії. Бо один із найпотужніших заводів переробки належить, по-моєму, Роснефті, якщо я не помиляюсь, на 49%. І в даному ключі вони зазначали про те, що компанії, які, допустимо, допомагають підробляти звіти про ціни на нафту, що вони відповідають прайскепам, такі як Літаско, теж можуть бути підсанкційні. Знову ж таки, вже згадуваний Ласюк зазначав про те, що існують ще ряд компаній, теж з азербайджанським корінням, як не дивно, Turiver, яка оперує флотом тіньовим, а також займається фактично операціями, пов'язаними із переробкою, з відвантаженням уже нафтопродуктів з індійських підприємств, по відношенню до якої також можуть бути застосовані санкції. Тому, з огляду на те, що у нас осінньо-зимовий період на носі, політична турбулентність теж на носі, всі намагаються якомога вище підняти ставки, як елементи переговорних позицій, бо санкції – це теж елемент переговорних позицій, при якому залучити більшу кількість суб'єктів, які страждають від санкцій, ну, зокрема, в тому числі і Туреччину, які в тому числі будуть виступати як елемент тиску на політичні позиції сторін і переговорів, для того, щоб, ну, скажімо, досягти позитивного результату. Бо саме в першу чергу, коли ми говорили з тобою колись про ініціативу країн, 11 країн друзів за мир, вони зазначали, що, і Туреччина серед них, до речі, вони зазначали про те, що війна завдає шкоди їх економічним інтересам, завдає шкоди благополуччю їх громадян, а також ставить під загрозу їх енергетичну, продовольчу та інші безпеки. Тому цей весь такий спектр санкційний, да? Ну, які стосуються, скажімо, санкцій, які чомусь почали інтенсифікуватись лише зараз, можна подумати, їх не треба було застосовувати в червні чи в липні. Він визначений в першу чергу тим, що може змінитись до певної міри кут чи, скажімо, погляд на ситуацію з регулюванням в силу того, що в Сполучених Штатах вибори вже відбулись, а в Німеччині вони до певної міри на носі. Ну, знаєш,
традиційно ми закінчуємо нашу з тобою розмову тим, що попереду нас чекає багато цікавого. Незважаючи на те, що цей період... Та й зараз якось не скучно, я тобі так скажу. Абсолютно не скучно. Але зважаючи на те, що 20 січня наближається, і ми оцей період, нас чекає багато цікавого, стає все ближче і ближче і ближче, жити теж стає цікавіше, принаймні як спостерігати. Як фактор Трампа, ситуацію на планеті поміняв. Ну, будемо, як то кажуть, сподіватися і працювати над тим, щоб помінялося ще в кращу сторону. Принаймні не для лише нас. На землі Ізраїля, але й на землі України. Угу. Справедливо, до речі. Андрій, я тобі дякую за розмову. Нашим глядачам дякуємо, що додивилися до цього моменту. Надовго з вами не прощаємося, бо завтра вранці ми побачимося знову. До зустрічі. До зустрічі.